війна застала мене вдома. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми з хлопцями долучилися до підрозділу, який зараз боронить нашу державу від ворожого вторгнення. Ну, я давав присягу, а я не міг бути осторонь. Ну, а зараз кожен чоловік потрібен був фронту, і тому ми пішли на фронт, і багато моїх хлопців. Всі люди дуже вмотивовані, всі хочуть захищати свою державу, свою землю, свої сім'ї. Сім'ю захистити, свою країну, та багато кого, навіть животних у нас в країні. Ми будемо стояти до кінця. Буде побіда по-любому, виграємо. У нас мотивація море, нас підтримують люди, нас підтримують діти. Я був на гуманітарній допомозі, приїжджав туди, затарювався нашим пацанам їдою, снаряженням, там много чого. Там діти навіть допомагають. Діти, жінки, бабушки, дедушки, вони всі, вся країна зараз допомагає. Коли в країні відбуваються такі події, жодна людина не може залишатися осторонь. І зараз ми бачимо таке неймовірне єднання всієї країни. Той, хто може взяти до рук зброю, той бере до рук зброю. Хто може, той плете маскувальні сітки, хто допомагає харчами, хто інформаційно, хто грошима. Навіть ті люди, які не пішли на війну, ті, хто зараз працюють, вони підтримують нашу економіку своїми податками, що теж дуже важливо під час війни. Всі аспекти нашого життя повинні залишатися на плаву, так би мовити. Тому зараз всі люди, навіть ті, хто поїхали з країни, вони насилають сюди якісь волонтерські товари, якісь гроші. Ми всі працюємо на один результат, і я дуже всім вдячний. Відчувати підтримку кожного. Вмісто того, щоб сидіти вдома, прятатися, як русські там сидять, ай, що, війна, пофіг, що там, ми його завалили, не завалили, бабки головне, щоб прийшли. У нас не в деньгах, у нас за страну.